Загалом хочеться подякувати нашим партнерам, тому що без їх допомоги ми б не вистояли насправді. Тому мені зараз особливо дуже приємно, що в першу чергу і уряд Німеччини, і Євросоюз, і США, і всі наші міжнародні партнери на даний момент вже дивляться на реконструкцію України, на відбудову. І дуже серйозно. Тобто ми зараз будемо летіти в США на весняні зустрічі, де ми будемо обговорювати вже не то, що загально, що потрібно, а конкретні проекти. Тобто ми вже готуємося до відбудови на базі конкретних проєктів відновлення інфраструктури, які будуть оцінюватись нашими партнерами і на що будуть виділятися кошти. Це дає мені персонально віру в те, що ми зможемо дуже швидко перемогти в цій війні. Сподіваюся, що це буде насправді дуже швидко, тому що наші партнери в нас вірять і ми в себе, звичайно, також.